Собача кров! Повторно знімаємо КПП для заміни щеплення. Знімаємо лівого підкрилка. Відкручуємо полосі головочкою на 27. Відкручуємо важелі. В першу чергу від'єднуємо плюсову і мінусову клеми і демонтуємо наш акумулятор. Відкручуємо подушку двигуна. Вона на двох болтичках на 16 і на одному на 21. О, ти кинув подушку на землю! Відкручуємо нашу вихлопну. Два болтичка на 13. Щоб достати оці от болтички. Відразу їх можна відкрутити. 2 на 16. Граником на 17 відкручуємо нашу зливну пробку. Зливаємо оливу. Відразу закручуємо і затягуємо нашу пробочку. Головочка М8, насадка. І відкручуємо. Головне не похерить пильника. І демонтуємо наші півосі. Так, ось і наш флянчик, відкручуємо його і витягуємо. В цьому от місці замаховика зачіпляє. І от там от зразу бачимо є болтичок, якого нам треба відкрутити одненький. Тут ми два знизу відкрутили. Так само от один болтичок у нас є. Знімаємо текера, відкручуємо тут гаєчку і от защолочки. І ось тут от розгинається, просто і просовується. Тут так само от застежка. Знімаємо фішку з задньої передачі з КПП, з стартера, натискаючи оці от фіксатори. У нас залишилась маса відкрутити, два болтичка на стартері. Тут от ще в нас є циркуляційний насос і є гвинтик. Так, відразу відкручуємо нижні болти на 18. Знизу все відкрутили, йдемо наверх. Від'єднуємо шланжики, кріплення, кришку також можна демонтувати. Відкручуємо повітряний фільтр шестигранником, п'ятірочкою і вздергаємо наш фільтр. Відкручуємо площадку акумулятора, 3 болтичка на 10. Натискаємо і знімаємо трос. Піддіваємо і знімаємо фіксатор. Відкручуємо 3 болтика, кріплення тросів. Відводимо в сторону. Демонтуємо кріплення розкос. Відкручуємо і демонтуємо наш робочий циліндрик. Відкручуємо масу на 13. На 18 відкручуємо верхній болт стартера. Відкручуємо 3 болтичка на 18. Встановлюємо траверсу, виважуємо двигун і відкручуємо нашу подушку двигуна. Приопускаємо двигун, переміщаємося донизу. Відкручуємо наших 3 болтичка на 16, демонтуємо частину кронштейна, одненький болтик залишаємо, щоб коробка сама не з'їхала, не впала. Відкручуємо, як і закручуємо навхрест. Ей! Встановлюємо нашу корзину, яку завчасно замовили на Dock.ua. Після чого відцентровуємо, тягуємо з зусиллям 20 ньютонів. Затягуємо це все по діагоналі рухом, як зірочкою. А оливу заливаємо через цю от пробочку. Вона йде на 17, так як і зливна. І треба заливати, поки не потіче. Коли потіче, ще залить через супунок зверху. Долять ще грам 200-300. Кидаємо нахуй. Все.